Анатолій Дністровий, Моравський щоденник. Приїзд. Перша серія. Усім привіт! Ми у вечірній Празі. І будемо пиляти стріт-фотографію. Зайдемо в ніченьку празьку і почнемо щось знімати, поливати. Thank you.
Іду по нічній Празі, не знаю навіть, де я знаходжуся. І кажуть, це навіть не цікаво. Просто собі іду. Дуже рано встав, поснідав, покинув готель і їду на Брно. Вчорашній день у Празі був дуже цікавий, дуже проблематичний. Я вмудрився заблудитися. Я взяв камери, пішов знімати, лишив в готелі ноутбук, мобільний телефон, не взяв з собою карти, мав якусь коротку роздруківку, скріншот центру, і то такою дуже обрізаною словом. Повна дезорієнтація на місцевості. Але нічого, язик, як то кажуть, до Києва доведе. Вчора трішки фоткав Прагу, але я попав в такий цікавий час, десь вечір і вже сутінки. І словом, я не знаю, що з того вийшло, бо я взяв несвітосильну оптику, і це мене тепер трішки засмучує. Я взяв кітовий об'єктив, він має різні фокусні відстані, він з одного боку кращий, коли ти їдеш і не зрозуміло, які будуть ситуації, але з точки зору ночі, сутінків і темряви, то звичайно, що не дуже буде якісна фотографія. Ну що, друзі, я поселився вже у Брно, мене поселили мої колеги у мистецькій резиденції. Тут дуже цікаво, оце мій номер, отут я живу. У мене єдине вікно з виходом на вулицю Домініканську, повне середньовіччя. Тут просто бомба-ракета. Тут реально дуже романтично.
Це я зараз покажу вам вулицю свою. Ось так виглядає вид з мого вікна. Пташки щебечуть. Напроти мене собор. Резиденція величенька. Ось тут такий поверх, коридори такі. Оце в мене тут творчий кабінет. Ось такий. Кавоварка, пахне кавою, книжки на арт-тематику, мистецькі книжечки. Ось тут можна читати, диванчик, можна відпочивати. Стіл для письма і переговорів. Я не знаю, чи буде з ким звести переговори, але тут можна відпочивати. Так, що тут є ще? Тут такі прикольні коридори. Кухонька. Тут є все необхідне. Навіть тостерниця. Можна тут навіть гриль робити, що хочеш. Так, посуд є весь, все прекрасно. Кімнатику до великих, холодильничок в коридорі стоїть. Тут ще кімнати для митців. Я поки нікого не бачив, я так розумію, я почув один. Виставкові зали тут є. Дуже цікаві. Це реально будинок, я думаю, з якогось 13 століття. Ось там балки такі приходять. Тут душові кімнати. Ну, можна жити. І я один. Сонце дуже прикольно. Завтра у мене дуже відповідальний день. Я завтра знайомлюся зі своїми студентами. Це я буду на філософському факультеті університету Масарика. Ось так, що думаю, буде цікаво. Це україністи прийдуть на мене. Чоловік, можливо, десь 12. Ось я не один. Хай. Вольна. Ось це моя кімнатка. Вуаля. Це мій робочий стіл. Робоче місце ще одне запасне. Там я буду працювати. Петр Каліна, мій перекладач, підігнав професійний штатив. Дуже крутий штатив, до речі. Він зі слайдером. Тут можна робити предметну зйомку, можна горизонтально робити зйомку, вертикальну, що завгодно. Він важкуватий, але я думаю, завдяки цій штуці я запиляю дуже багато прикольних відосів. Щасливий автор зі своєю книжкою перекладу на чеську виглядає ось так.
Живу я Карлсон, тому що моє вікно на горищі на вулиці Домініканській 9. Так що тут все дуже романтично, куранти як в середні віки гупають, і все дуже чудесно. Місце моєї тимчасової праці буде тут. Завтра я зустрічаюся зі своїми чеськими студентами.